Особовий склад головного управління Національної поліції у Хмельницькій області долучається до всесвітнього флешмобу на підтримку вояків, які пройшли бойові дії і змушені в мирний час боротися з післявоєнним синдромом. Пів оберту ліворуч! Прийняти положення, упор лежачи на руках. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять, і одинадцять, і дванадцять, і тринадцять, і чотирнадцять, і п'ятнадцять, і шістнадцять, і сімнадцять, і вісімнадцять, і дев'ятнадцять, і двадцять, і двадцять один, і двадцять два. Закінчити вправу. Естафету передаємо Хмельницькому обласному комісаріату та Хмельницькому військовому комісару полковнику присяжнику Сергію Олександровичу. Слава Україні! Слава!